Півтора десятка смертей щодня. І дедалі молодші пацієнти. Це про ситуацію на Закарпатті. Медики називають її критичною. Регіон відсьогодні у червоній зоні. Лише за минулий тиждень кількість хворих зросла на чверть. Але людей це, схоже, не лякає. Карантинних обмежень вони не надто дотримуються. Мар'яна Мартин розкаже більше. Закарпаття у червоній зоні. Відсьогодні в область не їздитиме транспорт. Кав'ярні працюватимуть тільки на винос, салони краси по запису. Усе через критичну ситуацію в області з поширенням коронавірусу. За минулий тиждень кількість хворих там зросла на 24%. Щодня помирає більше як 12 інфікованих. Заклади, де лікують таких пацієнтів, заповнені на понад 80%. Лікарі кажуть, мережі іноді не витримують підключення апаратів і трапляються перебої зі світлом. 96 зараз у мене на кисневі хворих. Лінія вибиває, вона не видержує ці апарати і так далі. Тому що я вас дуже прошу, шановні краяни, шановні ужгородці, шановні закарпатці, дотримуйтеся цих правил і норм. Вчора три трупи, поламався ліфт, тягнули ми їх через ступеньки. Сьогодні два трупи. Вчора привозять людину 12 годин ночі, сатурація нижче 60. У реанімацію поступають дедалі молодші люди від 35 років. Частіше вже хворіють і діти. Минулого тижня в області померли дві породілі. Одна з них від ураження легень дитину вдалося врятувати. Ще одна матуся відійшла разом із немовлям. Більше хворих поступають молоді. Збільшується кількість дітей хворих. І на сьогодні у нас дітей захворіло і становить 5%. В останній тиждень ми теж збільшили кількість ліжок на 160 ліжок. Але ви повинні зрозуміти, що безконечно ми не можемо збільшувати кількість ліжок. Чому? Пояснюю чому. Кількість ліжок ми можемо збільшити, але забезпечити їх киснем і медичними працівниками ми просто вже не в змозі будемо. Це відео із масового гуляння минулого тижня. Відзняли його поліцейські. Карантинних обмежень дотримуються геть не всі. Зранку я отримую інформацію про те, що в наших містах, в Закарпатті, планується святкування навіть сьогодні. Навіть сьогодні, коли наші жінки, медики ледве стоять на ногах. І вечором деякі ресторани, незважаючи на те, що всі без виключення попереджені про неможливість працювання в червоній зоні, планують працювати. Це неприпустимо. І тому сьогодні я попереджую всіх рестораторів. Медики знесилені, просять дотримуватися обмежень. Кожен день дивимося на смерті. Та схаміється в кінці кінців. Знаєте, мені все одно, хто вірить, хто не вірить, ми працюємо по доказовій медицині. Допоможіть нам в кінці, бо буде колапс. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.